І ні на мить не припиняються російські спроби захопити Бахмут. По місту гатять із усього доступного озброєння, але наші захисники позиції не здають і продовжують тримати оборону. Окупанти втрачають сотні, а то й тисячі своїх бойовиків під Бахмутом, і це суттєво виснажує ворога. Тож зовсім скоро цим скористаються українські військові, заявив командувач сухопутних військ ЗСУ Олександр Сирський. Агресор не полишає надії за будь-яку ціну взяти Бахмут, не дивлячись на втрати ані в живій силі, ані в техніці. Основними силами РФ на цьому напрямку є представники ПВК «Вагнер». Не шкодуючи нічого, вони втрачають значні сили та видихаються. Зовсім скоро ми скористаємось цією нагодою, як свого часу робили це під Києвом, Харковом, Балаклією та Куп'янськом. Командувач сухопутних військ ЗСУ Олександр Сирський. Юрій Слива, позивний масон, лейтенант, заступник командира роти, долучається до нашого ефіру. Пане Юрію, доброго вам ранку. Добрий ранок. Пане Юрію, отже, за словами командувача Сирського, окупанти, вони втрачають свої сили, вони видихаються, виснажуються. А як це позначається на характері бойових дій? Ну, бойові дії в самому Бахмуті не на деяких напрямках не сильно вщухають. Тобто це кожного дня кропітка робота піхоти, це боротьба за кожен будинок, під'їзд, вулицю і так далі. Тобто це постійний тиск піхоти з їхньої сторони. Скажіть, будь ласка, а де саме у Бахмуті зараз відбуваються найзапекліші бої? Це мова йде про північні та південні околиці, чи все ж таки окупанти намагаються йти в лобову атаку по центру, форсуючи Бахмутку? Ні, форсуючи Бахмутку, у нас там є тактичне, скажімо, шефство над ними, це складна якби ділянка для них. Тому так, з півдня і з півночі не стараються тиснути на нас. Пане Слива, зараз Бахмутку форсувати їм складно. А як відбуваються ці атаки? Ну, тобто, як вони організовані з точки зору використання живої сили, техніки та боєприпасів? На жаль, починаючи з літа, нічого не міняється. Це дрібні, деколи більші піхотні групи. Розбили одну, приходить інша. Розбили одну, приходить інша. Це постійні атаки невеликими групами. Окрім самого Бахмуту, окупанти тиснуть на населені пункти довкола українського міста, намагаючись прорвати фланги української оборони. Як там ситуація? Ну, я більше володію інформацією у самому Бахмуті, оскільки мій підрозділ займається власне обороною. Так, з оперативної інформації, так, вони дійсно намагаються закрити наші шляхи сполучення, логістики, тому що в лобову вони вже б'ються об Бахмут 8 місяців, знають, що це марна справа. Пане Юрію, а чи змінюється характер ворожих обстрілів, чи відчувається, що у ворога нині є снарядний голод? Можливо, снарядний голод відчувається там більше на загальній лінії фронту, але що стосується Бахмута, що є пріоритетним, сильного поменшення не бачу. Тобто обстріли йдуть постійні, але більш точкові. Тобто не йде таке постійне засипання будь-куди, а б'ють іменно точково. А скільки шляхів сполучення Бахмуту з тилом залишається на сьогодні доступних? Ви можете в відкритих джерелах подивитися Deep State Map. Видно, що дві дороги залишаються поки що під нашим контролем. Це, звичайно, небезпечні шляхи, але вони у нас є. Локальні контратаки, які проводять українці-оборонці, наскільки вдається відтіснити противника від важливих трас? Дійсно, це дуже важливо, якраз робота над цим проводиться. Якби не ці наступальні дії, можливо, наша ситуація була б набагато гірша. Тому ця робота сильно відчутна. Зі сторони Іванівського, оці основні сили 3-ї окремої штурмової бригади і інших підрозділів.
Скажіть, будь ласка, хотів ще вас поцікавити з приводу того, чи стало менше живої сили, чи відчувається, що у окупантів вже немає такого ресурсу закидати м'ясом позиції українських захисників, як це було до цього? Тому що от є інформація про те, що це повідомляла розвідка Великої Британії, що у завербованих ще в перших хвилях зеків, які воюють у російській армії, позакінчувались контракти на півроку, і багато хто з них не хоче їх продовжувати. Тож угрупування Вагнера може відчувати дефіцит кадрів зараз безпосередньо поблизу лінії бойового зіткнення. Можливо, я не володію інформацією на всій ділянці навкруг Бахмута, оскільки вона сильно збільшилась за рахунок того, що зараз Бахмут витягнутий, можливо, на якихось ділянках. Але основну задачу, там, де потрібно їм захоплювати Бахмут, піхоти у них ще достатньо, і роботи нашої піхоти також хватає. Дякую вам за інформацію цього ранку. Юрій Слива, позивний Масон, лейтенант, заступник командира роти, був з нами на прямому відеозв'язку, розповів нам, що ситуація довкола українського Бахмуту контрольована силами української оборони. Ворог продовжує йти і як в лобові атаки, так і намагається обійти місто по флангам, але поки безуспішно, оскільки Збройні сили України знають, що таке війна, і вміють воювати, і крім того, борються за нас з вами, за незалежність нашої з вами країни, що також, я думаю, надає їм суттєву перевагу і підтримку в тому пеклі, яке зараз відбувається довкола Бахмута.